15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав та відзначають річницю виведення радянських військ з Афганістану. Війна, яка офіційно закінчилася 21 рік тому, залишила в українській історії незагоєні рани. У воєнних діях взяло участь більше 150 тисяч військовослужбовців з України, більше 2 тисяч із них не повернулися додому живими. Цього дня івано-франківські ветерани вшанували пам'ять своїх побратимів поминальною молитвою та покладанням квітів. Біля монументу воїнам-афганцям зібралися учасники ветеранських організацій, представники обласної та міської влади, військовослужбовці та люди, яким небайдужа пам'ять про полеглих земляків. Поздоровити живих, згадати тих, хто не повернувся, подякувати батькам, матерям, що пам'ятаючи, подякувати нашим івано-франківцям за цей пам'ятник, за цей парк, що воно є у нас в народі. Ну і нагадати всім нашим сьогоднішнім політикам, щоб де б ми не воювали, що б ми не робили, але завжди буде за це відповідати народ, наші сини, які не повернулися. У тій війні, яка затягнулася на 10 років, велику ціну заплатило Прикарпаття. В Афганістан було відправлено близько 3,5 тисяч юнаків. 82 військовослужбовці загинули, один пропав безвісти. Ті, кому пощастило вижити, зазнали не лише фізичних, але й психологічних травм. Якби тут зараз десь зірвався один снаряд, я би почув, як хто би себе повів. Повірте мені, що то, що говорять там, що не було страшно, звичайно, страшно було всюди. То нема жодного, хто би щось не боявся. Інша справа, що ти не показуєш. Свій довг ми виконаємо сповна, коли кордон ми перейдемо і будемо вдома. І хай зникне всяка там війна, а кожна світу сторона, хай буде миру зона. Учасники ветеранських організацій скаржаться, щороку їх стає все менше і менше. У мирний час відходять у вічність люди, які підірвали своє здоров'я на чужій війні. У нас сьогодні інвалідів прибавляється і прибавляється з кожним днем. А я вже кажу, що хлопці мруть, це не старі мруть, це хлопці мруть 45-50 років, це молоді козаки. Ну не всі ж можуть себе в житті реалізувати, ну знаходять своє щастя і не без того, що в чарці себе знаходять. Ну, стараємося, працюємо, допомагаємо, де по мірі можливості виводити з того. Ті, хто прийшов цього дня на поминальне віче, неодноразово наголошували. Афганські події – це урок, який дала нам історія. Його необхідно добре затягнути, щоб не повторювати давніх